Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене сьогодні така закупка продуктів. Ну, я не скажу така велика, але на пару тижнів, я думаю, нам вистачить. Так, купила стегно, філе стегна. Це куряче. Мені дуже подобається. Воно йде без кісточки вже. І воно коштує у нас 161 гривня 99 копійок, а мені вийшло на 93,63. Вони такі йдуть по 600 грам. Десь отак приблизно. Так, далі взяла гомілку курячу. Так, вона у нас коштує, гомілка коштує 80 гривень 99 копійок, мені обійшлось на 59,77. Вони теж йдуть по 600-700 грамів. Так, далі я взяла сухарики. Сухарики такі клі. Ну, це діти люблять такі. І я іноді люблю. 125 грам зі смаком зелені та вершків. Коштує 18,80. Далі ось такий чорний квас. Діти в мене його найбільш люблять. Тут 1,5 літра. Чорний Тарас. 36 гривень 40 копійок. Далі взяла ось такі консерви. Вони були по акції. Тому я взяла нашому песику, який живе на вулиці. Я думаю, він йому сподобається. Тут є 325 грамів і коштує 40 гривень ця баночка. Я взяла дві. Так, далі взяла ось такі кукурудзяні палички, Читос, у мене син їх полюбляє, тут 55 грам і коштує 14,90, взяла дві. Далі взяла ось такий лаваш, звичайний, без дріжджів, тут 200 грам і коштує 14,90. Далі взяла ось таке печиво з кокосом, воно було по акції, тут 100 грамів і коштує 11,40. Далі взяла такі гарні помідорки, томати рожеві, мені сподобалися. І вони, до речі, були по акції, по 58 гривень 89 копійок. Ну, у мене вийшло на 37,45. Далі я взяла обухівську бумагу, це 65 метрів. Ну, вона мені подобається, коштує одна, 11,09, я взяла дві. Так, далі взяла бринзу торгової марки «Ферма», вона була по акції, тут 250 грамів і коштує 39,90. Така одна упаковочка, до салатів, я думаю, вона піде. Далі взяла моршинську, взяла 6 бутилок, ну так, звичайно, так бере, так зручніше. Ось така, пів літра, тут зелененька, ну, нам вона подобається. І коштує 6 бутилочок, 99,96. Так, далі взяла пакети для сміття. Мені вони подобаються, я їх дуже вже давно беру. Ну, напевно, років 5-6, це, ну, десь так. І вони коштують 23,90. Трошки вони подорожали, але не набагато, здається, на 2 гривні. Так, далі я взяла шампунь. Їхала за шампунем своїм улюбленим, але його не було. Тому взяла ось такий від Schwarzkopf. Не знаю, сподобається він мені, не сподобається. Він коштує 79,90 і це він був по акції. Такий не дешевий, не бюджетний, не дешевий шампунь, але мені треба. Так, далі взяла ось таку помпушку з часником. Вона так пахла на всю машину. Ну, часник дуже пахне. І вона коштує 19,90. Далі взяла ось таку булочку, це плюшка з цукром, така простенька, 15,90. Ось таку тарілочку, у мене вже одна така є, я брала на подарунок, зелененька, а це взяла таку рожеву. І вона коштує 83,90. Дуже подобається там посуд. Так, далі я взяла мило, мило взяла Сейвард. Воно було по акції там у них, 17,90. Так, взяла ще сир, був по акції, Комо вершковий, взяла два. Тут у нас 75 грамів, такий вершковий, звичайний плавлений сирочок, 13,90. Взяла драже Skittles, давно я його не бачила, ну, але в магазині було, син у мене полюбляє, 30 гривень 39 копійок. Далі були йогурти такі по акції з різними смаками, але була чорниця, я взяла два, і був персик. Такий йогурт у нас коштує 15,90.
Так, далі я взяла ось такий перчик. Це на салат. Перчик у нас коштує 119 гривень 90 копійок. Я взяла один, буквально, щоб так, на салат був 27 гривень 34 копійки. Так, далі взяла моцареллу. У нас в АТБ я її не можу знайти, тому взяла. І моцарелла коштує 26 гривень 90 копійок. Так, далі взяла шоколадку Мілку з горішком. Це дочка взяла собі. Коштує 36 гривень 90 копійок. Взяли ось таку ковбаску. Це вищий сорт. Там взагалі беремо її завжди. І ковбаска нам обійшлася на 102 гривні. Рівно на 102 гривні. Так, далі взяли сир. Дві упаковочки я взяла. Сулугуні. Він був, до речі, по акції. Це фірма Ферма. І сир у нас коштував 46 гривень 90 копійок. Далі взяла пучок зеленої цибулі. Бо вже на городі у нас закінчився. І цибуля у нас коштує 16,90. Взяла ще хліб тостерний. Так. Хоч і сиром знову запекти, нам сподобався такий рецепт. І хліб у нас коштує 24,90. Ще взяла ось такий салат на салат. І такий пучок у нас салату коштує 31 гривня 90 копійок. Ще взяла ось таке печиво Савоярді на мій улюблений десерт тірамісу. Буду робити на вихідних. І це у нас печиво польське. Печиво у нас коштує 47 гривень 95 копійок. Я взяла 2. І ось така була закупка. Велика-невелика, але я нам думаю, на деякий період нам вистачить. І ще взяла, у нас там рядом магазин одягу є в Айкікі. Ось таку футболочку взяла. Так. Така футболочка у нас коштує по акції 199 гривень. І дочка собі вибрала простеньку таку футболочку, без нічого, без ніякого напису. Це теж 200 гривень віддали. Біленька така простенька, ну вона така любить, щоб оверсайз було. До речі, я не люблю, щоб оверсайз було, ну це таке. Молодіж собі сама рішає, що носити. Так, ось така була закупка. От у нас такі ціни. Трошки щось подорожало, трошки щось подешевіло. Але я скупляюсь іноді по гарним акціям. Тому для мене деякі покупки є вигідними. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба. До нових зустрічей в наступному відео. Всім пока-пока.